Це якраз в той момент плюс-мінус впала ракета тут на сусідній вулиці. І це було, сказати, що це було гучно, це не сказати нічого. Коли ми переїжджали в Гостомельський міст, я плакала. Десь з обіду почали і весь вечір, всю ніч обстрілювали. У Ворзелі між будинками ставлять гради по направленню Бучі. Пам'ятаю, як я плачучи цілувала чоловіка і обіцяла йому, що ми ще зустрінемося. І я поверталася, щоб взяти ці бодіки, в надії, що вони мені не знадобляться. Ця дорога – це була дорога страху, я її так можу назвати. Не дай Бог стрільнуть. Це було дуже страшно. Колона танків пройшлася повз наш дім, і вона зупинилася біля наших сусідів. Привіт! У 10-серійному проєкті «Буча – місто незламних» ми показуємо бучанців, які постраждали від окупації, але не зламалися. І продовжують відновлювати свій бізнес, будинки, а також працюють на перемогу України. Тут ви почуєте і побачите, що пережили на початку повномасштабного вторгнення наші герої і героїні. І переконаєтеся, що бучанці – це незламні люди незламної країни. Мене звати Олександр Борцов, Буча – моє рідне місто. Давайте дивитися. Привіт. Привіт. Представся для початку. Мене звати Влада, Владислава Приступа. Чим займаєшся? Наразі я в декреті, я стала мамою. До війни, до повномасштабного вторгнення працювала на одному з відомих телеканалів. Зараз адміню чати бучанські, слідкую за порядком, щоб ніхто не порушував наші правила. Що для тебе Буча? Це моє рідне місто, я тут народилася, мої батьки тут виросли, тому я знаю кожен куточок, знаю всі вулички. Для мене це такий затишний період дитинства. Навіть і свою сім'ю я будую тут. Тоді яке найулюбленіше місце у тебе? Наразі це Бучанський парк. Це місце, де затишно, де завжди тихо, де можна знайти для себе якусь втіху. Чи є в тебе хобі? Я люблю готувати. Принаймні до того, як стала мамою, я готувала дуже активно, зараз часу все на це менше. Люблю читати, люблю бігати. Чим ти займалася напередодні повномасштабного вторгнення? Я працювала, як я казала, що працювала я на телеканалі «Україна-24», і я була з групи, яка випускає прямий ефір, і ми новинарі, ми всі ці новини показуємо, аналізуємо, слухаємо експертів, і я насправді до останнього, де і всі ми не вірили, що щось може статися. І 23-го числа я також була на роботі на своїй зміні, нас збирали на роботі і казали, що приводів для хвилювання немає, і все буде нормально, і наша влада має розвитки подій різних варіантів, і вихід буде, тому не турбуйтеся і так далі. І яким був твій ранок 24 числа? І 24 числа, насправді, всі прокидалися від вибухів, я прокинулася від будильника. Я прокинулася, але одразу першим ділом, що роблять новинарі, вони читають новини, я заходжу в Телеграм, і в мене пропущені виклики від нашого редактора тижня. І я пишу, що сталося, я тільки прокинулася, вона пише: війна почалася, коли ти зможеш бути в офісі? Я подумала звісно, зразу, бо це моя робота. І заходжу я в телеграм-канали, і перше, що я бачу, це зарево в Маріуполі. І я якось навіть не прогорнула вище нічого. Тобто перша новина, яку я прочитала, я собі з думкою, почалося там. Я чоловіку кажу: я забираю машину, ти будь вдома, бо він може працювати онлайн. Ти будь вдома, я поїхала на роботу, а там далі буде видно. Я забираю машину, їду на роботу, і перше, що мені впадає в очі, це те, що в мене низький запас ходу, в мене небагато палива.
Я вже бачу черги на всіх заправках, які я приїжджаю, і згадую вчорашню розмову там з подругою, там на фоні того, що ми бачили в Луганській, Донецькій області, як люди тікали і масово заправлялися, і ми ще сміялися, що ха-ха, треба мати повний бак. І я така ха-ха, і вчора не заправилась. І їду я на роботу, і бачу я ці черги, і бачу не пробку в сторону Києва, а шалений потік машин з Києва. І на той момент я ще не розуміла, що відбувається. Тобто я їду, щось відбувається, щось дуже багато людей. Я спочатку, я дійсно, у мене якесь було таке нерозуміння, несприйняття того. Я не чула вибухи до моменту, поки я не приїхала на роботу. І перші півдня в активному режиму ми шукали відео, публікували їх, показували їх в прямому ефірі новин нашого телеканалу. І пам'ятаю, як перше, що побачила, це спочатку це були там вибухи. Я вже приїхала на роботу, я вже зрозуміла, що щось серйозніше відбувається, аніж я думала зранку. І там ми публікуємо там вибух на аеродромі в Івано-Франківську, вибух там у Львові десь, вибух. І тут я бачу вже відео вертольотів з Гостомеля. І в цей момент якраз я створюю швидко спільний діалог з сім'єю, щоб розуміти хоча б, що відбувається в них, щоб кожен міг написати, бо вся сім'я в мене живе тут. І так пройшов перші півдня мого повномасштабного вторгнення. Тривожна валіза на той момент була зібрана? Ні. Саме цікаве, що ми напередодні з чоловіком, як їздили до батьків, обговорювали те, що її треба зібрати, що там має бути. Ми все якось відкидали цю думку, що щось взагалі може статися, що вона знадобиться. Тому ми її не збирали, а коли я поїхала вже в перший день повномасштабного на роботу, то коли я була вже вдома ввечері, то чоловік зібрав вже валізку цю. Потім ми її перебирали, там, звісно, таке було все не найважливіше, але як це можна в страху збирати, це дійсно треба було підготувати заздалегідь її, бо потім вона мені знадобилася, коли я тікала. Друзі, ми створили Patreon. Тепер у вас є можливість підтримати нашу команду з 9 людей. Якщо ви хочете бачити ще більше якісного контенту, а також різних форматів, переходьте за посиланням у цьому відео. У вас в будинку є підвал, відповідно, якийсь час ви там перебували. Скільки днів ви пробули там? Та з першого дня ми спускалися в нього, коли було дуже гучно поруч. Але так, щоб повністю ми там не знаходилися, бо вони непридатні до життя, там було дуже холодно, там було дуже волого. Я вагітна на 6-му місяці на той період, на секундочку. І ми боялися, що мало лі, що може статися. В перші дні ми спускалися туди досить часто. Тобто ми спускали себе, спускали наші валізки вже на той момент, не знаю на що. Спускали собаку, в нас лабрадор. І кожен раз, коли було гучно, то ми лізли туди в перші дні, а десь на початку вже березня ми зрозуміли, що щось він у нас не дуже той безпечний, бо сам підвал, як ти зазначив, він у нас в домі, в будинку, і він під ванною, і якщо, не дай Бог, щось з ванною станеться, вона впаде рівно на нас. Якщо над самим входом у підвал там висить така величезна шафа, якщо вона звалиться, то ми просто з підвалу не вийдемо. В інші місця в будинку в нас теж виявилися не дуже безпечними, то вікна, то газовий котел, то газова колонка. І останні рази, коли я була ще вдома, то ми вже менше спускалися, я вже просто ховалася десь від вікон, бо я розуміла, що від ракети не спасе нічого, тому ми намагалися так ховатися вже від осколкових, якщо вони, не дай Бог, будуть, якісь поранення, то від того, що могло розлетітися, таким чином поранити тіло. Як, до речі, отримували інформацію, що було зі зв'язком?
Зв'язок відпав одразу. В нас Київстар, і, я так розумію, вишки підбили. В нас не було тут зв'язку, саме в нашому районі. Але, на щастя, в нас був інтернет, Wi-Fi, в нас не вибивало світло взагалі перші дні. І через Wi-Fi отримували всю інформацію через інтернет, телеграм-канали, так зв'язувалися з батьками. Був один момент, коли чоловік на другий чи на третій день побіг шукати, можливо, є десь заправка, або, можливо, десь підпільна заправка, хто знає. Шукати машини, можливо, з машин десь попросити. І пам'ятаю, як тоді, чому про це кажу, що не було зв'язку. І якраз тоді пролетіли винищувачі, і я так розумію, це якраз в той момент плюс-мінус впала ракета тут на сусідній вулиці. І це було, сказати, що це було гучно, це не сказати нічого. У мене іноді досі я згадую те відчуття, що я пережила, коли я розумію, що чоловік не вдома, я не знаю, де він. І я тоді пам'ятаю, як оперативно взулася, я включаю телефон, згадую, що немає зв'язку, я не можу з ним зв'язатися. Я починаю вибігати на вулицю, і, слава Богу, він забігає. І тоді я трошки розслабилася, але він казав, я ще так швидко ніколи не біг. Бачили цю ракету? Коли їхали, коли виїжджали, так. Об'їжджали її, коли їхали збирати речі до батьків і виїжджати. Чому тоді вирішили евакуюватися і яким був ваш маршрут? День до того дуже сильно обстрілювали і було дуже гучно. Десь з обіду почали і весь вечір, всю ніч обстрілювали. І паралельно ж ми моніторили чати бучанські, що люди пишуть, хто що бачить в своїх вікнах. І хтось написав про те, що у Ворзелі між будинками ставлять гради по направленню Бучі. Google підказав, що дальність буває різна і Буча попадає під ту дальність. І я злякалася, на мене напала паніка, бо я на 6-му місяці, я не знаю, що може статися, я не знаю, що зараз зі мною може статися, а мені треба буде допомога, враховуючи цей весь стрес. Я зрозуміла, що нам треба виїжджати. Подруга мені тоді написала, що наша спільна знайома змогла виїхати на день раніше в об'їзд по водопровідній, оскільки вже на вокзальній була розбита техніка і проїзд був заблокований. На ранок я вже готувалася, як сказати чоловіку, як сказати батьку про те, що я хочу все-таки виїхати, нехай мене вивезуть. Зранку ми все це в істериці я була вже, і ми все це проговорили, що є евакуаційний потяг з Ірпеня, про те, що вивозять дітей і жінок. Тому було прийнято рішення, що їде я, моя мама та наш мій молодший брат, якому 14 років на той момент було, чи 15. І маршрут наш був спочатку заїхати до батьків, оскільки мама не планувала виїжджати. Вона була взагалі категорично проти виїзду, і мій тато закривався з нею в кімнаті для того, щоб побалакати і пояснити їй, що їй таки треба виїхати зі мною, бо невідомо, як мені потрібна буде допомога, що зі мною може статися. Їхали ми, виїжджали з дому, їхали по Ревуцького, якраз зустріли, об'їхали ту ракету, яка в перші дні впала, яку я чула. Їхали по енергетиків, і я коли бачила всі ці руйнування, то і серце краялося, і було дуже боляче. Ми приїхали до батьків у двір, це вокзальна 101. Ми вийшли з дому, і я дивлюся, дім підбитий. Ми давно ми мали квартиру ще і в тому під'їзді, де була підбита частина. І та квартира, наскільки я знаю, теж згорівша. Я дивлюся, 5-й поверх енергетиків 2, повністю вигорівший наполовину. І я не вірила, що це все відбувається. Я все ще стояла і не вірила. І ми розуміли, що чоловік мій не місцевий,
Він вуличок не знає, і вже з самої Бучі нас віз мій батько, бо він місцевий. І ми сіли в машину, пам'ятаю, як я плачучи цілувала чоловіка і обіцяла йому, що ми ще зустрінемося. Що ти брала з собою в дорогу? Збиралася не я, збирав мене чоловік, він мені накидав речі, бо я якось взагалі була, коли ми збиралися, я ще була в істериці, бо все ще гупало. І він тоді мені кинув там перші речі, перші речі необхідності, і в тому числі каже, бери ноутбук. Я кажу, нащо він мені, він тяжкий, я не буду його тягнути. Бери ноутбук, бо зможеш продати, будуть якісь гроші. Потім ми вже сідали в машину, я згадала, що в мене вдома лежать перші речі дитини. І я поверталася, щоб взяти ці бодіки, в надії, що вони мені не знадобляться. Самій, я маю на увазі, бо ми планували і партнерські пологи, і все-таки наша перша дитина, щоб зустріти її разом з чоловіком. Це було тяжко забирати, але таки вони знадобилися. Бо доїхала я аж до Швеції, народжувала в Швеції і поверталася вже додому до чоловіка з дитиною. Які в тебе були думки за цей час, поки ти їхала? Що ти думала? Я сподівалася, що ми ще зустрінемося. Я сподівалася, що я ще зможу сюди повернутися. І мені було дуже страшно, бо коли ми їхали, вже від батьків, коли їхали в Ірпінь, переїжджаючи переїзд Бучанський, перед нами ми почули постріли, такий, ряд, черга, я не знаю, як правильно. І перед нами дві машини розвернулися і поїхали в протилежну сторону. І ми не розуміли, це вони виїжджають, бо вони щось побачили. І ця дорога, це була дорога страху, я її так можу назвати, бо ми їхали в невідомість, ми їхали і не знали, чи ми доїдемо. Ми доїхали проїхалися вже по водопровідній. Коли треба було виїжджати на Яблонську, папа так потрошки висувається з водопровідної. І я згадую, як я прижимаюся, я вжимаюся, наче в це сидіння, не дай Бог стрільнуть. Це було дуже страшно. Ми виїхали, ми побачили на перехресті Вокзальної і Яблонської розстріляну відкриту машину. Вона була на аварійці, тобто, можливо, якраз це ті постріли, які ми чули на Бучанському вокзалі, можливо, це були по цій машині. Але тіл там не було, крові я там не бачила, але я не сильно вдивлялася, бо ми їхали дуже швидко. І я пам'ятаю, як ми вже виїжджали до Ірпеня, до Жирафа. І я пам'ятаю цю зігзагову дорогу, яка була зігзаговою, бо були викладені ці металеві їжаки протитанкові. І мене тоді, я пам'ятаю, дуже вразило те, що мій батько наче знає, що робити, що треба включити аварійку, що треба поїхати повільно, що треба одразу, він керував, дістаньте паспорти. Ми дістали паспорти, під'їжджаємо до першого блокпоста, який на той момент ми зустріли, це ще був український блокпост. Нам бігом їдьте, і вже були знову чутні постріли. До Ірпінського вокзалу ми доїхали вуличками, і там довго дуже була велика черга, потяги не прийшли вчасно. Перший потяг уїхав, потім почався розстріл вокзалу. Мій батько вирішив, що він не поїде, поки не побачить, як ми сідаємо в потяг і від'їжджаємо. Він весь час нас чекав. Був обстріл вокзалу, пролетів якийсь снаряд, який зірвався біля Новосу в Ірпені, біля вокзалу. І дуже багато людей розбіглося. Я стояла, просто я вже була на той момент на пероні, бо я як вагітну мене пропустили. А мама з братом були ще в цій черзі, повз яку пролетів той снаряд. І я пам'ятаю, що всі потікали в перехід, а я стою
і я не розумію, що, а на що тікати? Ну, якщо вже влучать, то влучать. І я стою і чую, як мене кличуть, і кликав мене батько. Я збігла з перону, ми сіли в машину, папа каже, що є виїзд через Романівку. Я розпитав воєнних. І він нас везе на Романівський міст, там вже була велика черга машин, але було ще небагато людей. Бо, я так розумію, не всі про нього знали, бо вже мій батько потім казав, що він зустрічав людей, і питав в них вас підвезти, він такий, ми не знаємо куди. Він їм розповідав, що є Романівське місто, він їх вже підвозив, кілька ходок зробив. І пам'ятаю, як ми обіймали папу, як плакала мама, пам'ятаю той перехід під мостом. Нас зустріли воєнні на тій стороні, на Романівці, і спитали, чи є в нас хтось, хто нас забирає, бо ще була можливість їздити машинами, там стояли цивільні машини. Ми сказали, що в нас немає кого забрати, ким. І він показав нам на поліцейську машину, каже, біжіть туди, це був якийсь, неначе бусик чи спринтер поліцейський. Ми сіли туди, і він вже нас довіз до центрального вокзалу. На той момент нам папа вже написав, що в Бучу він не повернувся, бо на Яблунській вже стоїть блокпост, на Яблунській і вокзальній стоїть блокпост рашистський, і він вже не повернеться. Ви не бачили росіян, поки їхали? Поки їхали, ні. Ми бачили росіян раніше, коли ми були вдома ще, там в перші дні колона танків пройшлася повз наш дім, і вона зупинилася біля наших сусідів. На той момент, коли, я пам'ятаю, ми ще сідали в потяг, папа тоді писав останні повідомлення про те, що він в Ірпені, він лишився у знайомих. І останнє його повідомлення, після чого з ним не було зв'язку, було про те, що по тій вулиці йдуть танки російські. І зв'язок зник, і 3 дні ми про нього нічого не чули. Якраз перед виїздом, 8 березня це було, приходить смс-ка в спільний чат про те, що я живий, я вийшов, і я їду до нашої сестри, до його сестри в Київ. Приїде, набере. І весь цей час, це вже якраз ми коли виїхали, не було вже зв'язку в Бучі. Маю на увазі, і електроенергію перебили, тобто в чоловіка пропав і будь-який зв'язок. І єдине, що ловило, це на 1-2 палички лайф ловив, і то прості смс-ки. І ми з ним домовилися, що ми будемо зв'язуватися з ними простими смс-ками зранку і ввечері. Він просто писав, що вони в нормі. І так в мене був спокій, що все нормально. І вже 9 березня. Ми знаємо, що з батьком все добре, він вже в моїй хрещеної. Ми проходимо кордон. На той момент ми вже були на словацькому кордоні. В мене вже починає потроху зникати український зв'язок. І я бачу, як в чатах за Буча Сіті пишуть про евакуацію і що можна на власних машинах. Бо я знала, що якщо евакуація, то це, скоріш за все, тільки старі люди. А якщо можна на власній машині, то це сів і поїхав. І я телефоную вже чоловіку, а вже був той час, якраз коли він вимикав телефон, і ясне діло, що вже поза зоною. Я в паніці розумію, що мені зараз треба додзвонитися до батька, щоб він запустив процес, хоч якось сповістити про те, що є евакуація, бо в нас такий район, що в нас зараз ні сирен не чути, ні те, що якщо навіть і їздили по головним вулицям і казали про евакуацію, я не знаю, чи взагалі таке було, але б вони і не почули. Тоді їм якимось чином вони дізналися про евакуацію і були в тих колонах, які виїжджали. Вони зібралися тоді буквально, може, хвилин, як чоловік казав, за 3. Я просто схопив, каже, я твої речі збирав, бо знав, що тобі треба буде відправити речі. І причому там такі речі, які я ж на той момент 6-й місяць вже, поки все це ставалося, поки ми зустрілися знову, це був 7-й місяць вже вагітності, я вже там така велика, я вже кажу, нащо ти ці речі збирав? Але я до того, що наскільки в паніці швидко все це робилося, що ти наче обширно, логічно не думав, ти вхапав те, що було. І вони тоді сіли в машину,
Мій дідусь, з яким ми живемо, він відмовився виїжджати. Він сказав, це мій дім, я буду тут до кінця. Вони сіли тоді, чоловік, мій брат, забрали собаку, заїхали за моїми іншими бабушкою і дідушкою. І стали в пробку на виїзд. І тоді вони в Київ на Сокарки добралися десь близько 15 годин. Тобто вони виїхали десь в 11 ранку і приїхали в 2-3 часа ночі на Сокарки. Він досі мені не розповідає все те, що вони тоді пережили. Брат якось обмовився нещодавно лише, хоча рік пройшов, про те, що їх виганяли з машини, ставили на коліна, і наші, і не наші, бо вони вже їхали, по Києву вони їхали, коли вже була комендантська година, було вже темно, і багато машин їхало. Він каже, нас врятувало, скажімо так, від проблем. Те, що в нас їхало багато машин, і ми всі пояснили, що ми з Гостомеля, з Бучі, ми з евакуаційного коридору їдемо. Не забувайте підписуватися на наш канал, а також коментувати це відео. Чи було взагалі якесь розуміння, де ти зможеш народити? Хоч якось продумувалося? І моя подруга на момент, коли ми вже шукали, як нам бути, що нам робити далі, вона була вже в Швеції. Швеція з біженцями працює вже дуже давно, оскільки вони дуже багато сирійців приймали. І в них була вся інформація викладена на сайті, тобто було все про вагітність, про педіатрію, лікування дітей, про те, як ти... Тобто весь процес з моменту, як ти перетинаєш кордон Швеції, куди тобі звертатися, що в тебе буде харчування, що в тебе буде житло, що в тебе будуть виплати, скільки цих виплат, за яких умов і так далі. Тобто була вся детальна інформація, мені треба було їхати туди, де буде стабільність, де я вже знаю, де вже відомо, що я матиму якийсь захист, що я зможу спокійно народити, що це буде безкоштовно і так далі. Тому ми прийняли рішення, що ми їдемо у Швецію і там вже будемо лишатися. Бо був вже такий термін, що мені треба було або вже збиратися і летіти в Канаду, або вже вирішувати, де нам треба буде зупинитися. І де ви зупинилися? Це була Швеція. Ми приїхали спочатку в одне місце. Це було село далеко від цивілізації. І самі волонтери, які нас приймали, вони не знали, що я вагітна, хоча я скрізь в анкетах вказувала це. І вони знайшли нам іншу локацію. Це було місто Вестервік, це туристичне місто на березі Балтійського моря. Там же, де ми жили, буквально там в 15 хвилинах пішки був пологовий. Тобто мені вже волонтери на місці, які місцеві, вони шукали вже родину, яка може нас прийняти, з урахуванням моїх потреб у госпіталі. Тому так з'явився в нашій сім'ї вже Крістер, це чоловік, який приймав нас в себе в домі. І так ми в нього вже і жили, і зараз ми досі підтримуємо з ним стосунки. Йому 77 років, в нього є діти віку моєї мами, тобто ми дуже здружилися. І так завдяки їм, весь період, що ми перебували у Швеції, він був такий спокійний, я мала як друзів. Як взагалі пройшли пологи? Я не знаю, як правильно відповісти на це питання, оскільки в мене були досить тяжкі пологи, але там з урахуванням того, як з ставленням і медицина загалом, то я була дуже задоволена і тим, як все відбувалося, і що потім, коли я вже розповідала своїм подругам, які народжували в Україні, про те все, як відбувалося в мене, то мені сказали, щоб зі мною так би не панькалися. Але досвід в мене був дійсно тяжкуватий, бо це тривало кілька днів. І було тяжко. Зараз досі пожинаємо плоди. Загалом і всього, що відбулося з нами, і те, як це вплинуло на дитину. Тому
Я не знаю, чи це, можливо, ще й сталося під час пологів щось не так, чи якось пішло пізніше, але дитина зараз в мене потребує додаткового догляду. Коли ти повернулася вже в Бучу? Це було після півроку перебування за кордоном. Повернулася я у вересні вже з донькою. Коли повернулася, було тяжко. Ми все бачили це по фотографіях. Це одне. І насправді і за кордоном воно тяжко переживається, бо ти не відчуваєш того, як все відновлюється. А коли я приїхала, в мене якісь були дуже змішані відчуття. Через те, що я від вокзалу Київського їхала, вирвалася за кермо, бо півроку за кермом не була, і для мене це було якось прям дуже хотілося сісти за кермо, якби відчути якийсь контроль. І коли ми переїжджали в Гостомельський міст, я плакала, бо Гостомельський міст я і не бачила підірваний, і мені було все ще тяжко зрозуміти, що це все реальність. А загалом, коли досі плачу, коли переїжджають ці наші підірвані мости. Особливо Романівський, бо під ним я тікала. Що таке ще було, що сильно тебе дуже вразило? От одразу по приїзді. Масовість пошкоджень – це з однієї сторони, наскільки було багато пошкоджень навіть біля нас. І з іншої сторони кількість відновлень. Бо я коли повернулася, як виявилося, у наших сусідів біля паркану впав якийсь снаряд, я не знаю, як правильно це назвати. І була потужною хвилею, і будинки навпроти пошкоджені були, і паркану взагалі у сусідів не було, їх будинок був пошкоджений. І те, як вони активно все відновлювали. Тобто це мене дуже заспокоювало, можливо, мотивувало тим, що люди живуть, люди продовжують жити, люди змінюють. І при всьому цьому мені було якось, не знаю, спокійно чи що, чи якось аж наче під крилом у Бога, я не знаю, як це правильно сказати, про те, як це що підтверджувало всю нашу дорогу, як ми виїжджали. Тобто, і коли я повернулася і побачила, що після того, як у нас у сусідів впав снаряд, а наш будинок взагалі не пошкоджений. Тобто, якщо навпроти там масово і посічені паркани, і будинки, і стелі, криші, а в нас аж там 2 дирочки в паркані і 2 розбитих вікна, які потім по програмі замінили. Чим ти займалася в перші дні, тижні, коли повернулася? Перше, те, чим займалася, це було легалізація дитини, це документи, оскільки повернулася ми, коли дитині вже було там 2 місяці, і у нас були на руках лише шведські документи, і потрібно було замінити їх, подати заяви, все це дуже довго, ще я не розуміла, наскільки все працює, тобто враховуючи, що багато людей виїхало, хто повернувся, чи є всі ті працюючі органи там і так далі, тому робила документи, подавала заяви на зміну свідоцтва, подавала документи на паспорт закордонний там і так далі. Тобто це перше, чим займалася. Прибирала вдома, оскільки півроку в нашому будинку, в нашій кімнаті ми живемо з дідусем з моїм, і він весь час лишався тут. Але він в нашу кімнату не заходив, він її закрив і все. Тобто перше, що прийшлося, це гарно прибрати там, оскільки півроку відсутності людей було видно. Не забувайте поширювати це відео серед ваших друзів та знайомих, а також коментувати його. Що для тебе було найстрашніше за період окупації? Поки я була тут, то найстрашніше було те, що я не знаю, що далі. І я не знаю, якщо я вийду, то чи буду я жива. Це було найстрашніше. А коли я виїхала, і тут були мої рідні, то найстрашніше було думати про те, що з ними може станутися. Бо тут би була така ізольована бульбашка без інформації, що тут відбувається. Тому
Ми не знали, чи живий дід, чи стоїть будинок, чи буде нам куди вертатися. Це дуже часто звучала ця фраза, чи буде нам куди вертатися. Буча до окупації та після, яка вона? До окупації вона така активна, розвиваюча, молода. А зараз Буча після окупації, вона підбита, вона ніби така хромає, намагається відновлюватися, але ще багато роботи. Чого конкретно тобі зараз не вистачає у Бучі? Напевне, мені не вистачає того, щоб русні тут взагалі більше ніколи не було. Та й раніше, щоб мені, напевне, віри в те, що більше вони тут не повернуться сюди. Бо ми не знаємо, що може статися. Ми не знаємо, наскільки наші готові і на що здатні росіяни. Що б хотіла побажати росіянам? Я думала про те, чи потрібно бажати їм смерті. Ні. Я думаю, їм потрібно побажати пережити все те, що тут люди пережили. Вони ж до кінця не вірять про те, що тут відбувалося. Щоб вони пережили все, що тут відбувалося. Може, хтось не переживе якраз. Того, що, на жаль, не всі пережили окупацію. Я їм бажаю цього, бо тільки так вони зможуть зрозуміти нас. На твою думку, яка подальша доля Росії? Я сподіваюся на розпад. Наскільки швидко це буде, невідомо, але я думаю, імперія більше не існуватиме. Добре, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Дякую. Слава Україні! Героям слава!